Я вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. Програма «Власний погляд» продовжує ефір телеканалу «Рада». Суспільні настрої та прогнозні оцінки виборчої кампанії – це тема цього випуску програми. Політичний експерт Олексій Гарань у нас в студії. Я вітаю вас. Добрий день. Я себе позиціоную як академічного політолога, оскільки я професор Києво-Могилянської академії. Тим більше ми зараз почуємо, напевно, і академічну оцінку виборчої кампанії. От я, власне, до цього і веду. Давайте, якщо говорити дійсно про оцінки соціології, яка зараз доволі таки активно починає з'являтися в різних засобах масової інформації, от як до неї ставитись, як її сприймати, як ви її оцінюєте? Ну, в принципі, от та соціологія, яка з'явилася нещодавно, вона підтверджує основні тенденції і зараз якби чітко долають бар'єр 4 сили. В принципі, відомо, хто змагається за перше місце, тут немає сюрпризів. Це об'єднана опозиція і партії регіонів. Власне, інтрига полягає в тому, хто займе перше символічне місце по партійних списках. Лідери залишаються незмінними і, напевно, вони навряд чи зміняться. Вони не зміняться, вже це абсолютно очевидно. За бронзу веде змагання «Удар Кличка» і «Комуністична партія». І от інтрига, одна з інтриг, вона полягає в тому, чи пройдуть дві сили – це партія Королевської вперед, Україна вперед і Свобода. Бо ті сили, вони на межі бар'єру, і тут, власне, інтрига полягає в тому, чи зможуть вони подолати бар'єр. Чому так мало сюрпризів? От, в принципі, цю картину, яку ми маємо спостерігати, можемо спостерігати сьогодні, вона, в принципі, була і навіть до початку виборчої кампанії. Чому ви знаєте, не зберігається навіть? Я думаю, це нормально, що немає сюрпризів. Дивіться, тому що насправді, в принципі, якщо партійна система в тих країнах, які ми називаємо цивілізованими, вона є більш-менш сталою. Так? І якраз коли, знаєте, коли перед виборами раптом з'являються якісь нові партії, це якраз викликає знак питання, бо до них тоді ставлення як до технологічних проєктів. Власне, те, що ми зараз бачимо з партією Королевської, це от якраз і є достатньо типовий технологічний проєкт. Тому те, що у нас все-таки і грають, так би мовити, гравці, які були відомі десь за рік до виборів, це, в принципі, нормально. Я б сказав, що кількість гравців об'єктивно зменшилася з тим, що підняли бар'єр до 5%, це проти малих дрібних партій. І це те, що об'єдналися основні сили опозиції. Тому що, скажімо, рік тому ми ще б не передбачили, що, скажімо, Яценюк і Батьківщина, Тимошенко, що вони об'єднаються. А вони об'єдналися, попри всі проблеми, до них приєдналися якісь менші сили. Тобто це відповідно зменшила кількість основних гравців. Не варто чекати якихось змін або змін у настроях електорату уже буквально на фінішній прямій виборчої кампанії. У нас є категорія виборців, яка не визначилася. Це близько 14%. Очевидно, ці люди будуть визначатися. І я ж кажу, що те, як вони визначаться, залежить від того, хто займе перше місце, чи пройдуть ці дві сили, про які я говорив раніше. Але мені здається... Можуть піднятися у рейтингах інші якісь політичні сили, ні, наблизитися? Ні. Тобто уже так і збережеться от саме такий політичний, да, розклад? Тобто от єдине питання в тому, скажімо, чи пройде Свобода і партія Королевська. Тобто зараз абсолютно очевидно, там, скажімо, наша Україна, да, має десь рейтинг 1% голосів. Ні, там якісь інші дрібніші сили. Ні, по партійних списках вони не маються. Я наголошую по партійних, бо у нас ще є мажоритарний компонент дуже суттєвий. Якщо говорити про те, що зараз уже відомі номери політичних партій, під якими вони будуть внесені до виборчого бюлетеню, як, власне, оцей фактор впливатиме на... Знаєте, я думаю, це скоріше якась може бути певна символіка, знаєте, коментують фахівці-нумерологи, да? От, щасливе, нещасливе, значить, число там. Ну, є так, іноді вважають, що ті, хто там на першому або другому місці, вони отримують якусь невеличку перевагу, тобто це, знаєте, от виборець, який не розбирається. Формально цей фактор може спрацювати? Реально, він трошки може щось додати. Знаєте, от прийшла людина, яка нічого, скажімо, не розуміє в політичному житті, от вона почала читати один, два, три, а там... Ну, ладно, отут, бах, все. Але це незначні долі відсотка, тобто принципово це аж ніяк не впливає. А, наприклад, якщо агітація чи реклама, саме акцент якої буде робитися саме на номер у виборчому списку, ну, тут може спрацювати? Ну, це скоріше на запам'ятовування, розумієте? Тобто реклама, як вона будується? Ми
щось там, да, ми забезпечимо стабільність, або ми їх зупинимо, і голосуй за номер такий-то в списку. Ну, це, я б сказав так, я б назвав, це вправа на запам'ятовування. Тобто, я думаю, що цифра принципового значення не має. Колесо фортуни повернулося так, що якраз фаворити цієї виборчої кампанії опинилися поруч. От як знаєте, оцей фактор? Тут, ви знаєте, тут можуть бути невеликий вплив може бути. За рахунок чого? Знаєте, що вони стоять поруч, і дехто може, знаєте, як ставиться пташка, раз отак от поставив. І тому от я не виключаю, що, скажімо, десь там на сході країни, от людина, яка проголосувала за опозицію, розмашиста поставила пташку, а той, хто буде рахувати, скаже, о, дивіться, так ця пташка і цих зачепила, бюлетень не дійсний. От такі речі бути, ну, теоретично їх виключити не можна. Але, ви знаєте, якщо будуть якісь порушення в підрахунку голосів, то вони будуть базуватися все-таки на інших принципах. Тобто, там ми знаємо, як були випадки під час останніх там кампаній, коли голосували за одну силу, а потім ці бюлетені чомусь опинялися в списках за іншу силу. Тобто, це вже, якщо буде застосовуватися технологія, ну, прямо сказати, фальсифікації. Але я хочу сказати, що по партійних списках, в принципі, експерти великої фальсифікації не очікують. По партійних списках. А чому? Тому що партійні списки, голосування за партійними списками набагато легше проконтролювати. Ми знаємо тенденції, ми знаємо, будуть екзит-поли, а от де будуть проблеми? Проблеми будуть в мажоритарних округах. Особливо там по якихось сільських районах, знаєте, та туди, де не доїдуть спостерігачі, от там проблеми будуть. От це ми така близькість, сусідство цих найбільших фаворитів виборчої гонки, скажіть, може спрацювати на те, що деякі бюлетені будуть визнані недійсними? Це із-за того, що будуть так, або, можливо, із-за того, що ой, не там поставив, перекреслив, в принципі, із-за цього? Таке може бути, да. Але, як я сказав, що і це буде, якщо це буде, то це буде на користь партії влади трактуватися. Але я, знову ж таки, не думаю, що це будуть великі цифри. Ви сказали, що, в принципі, от основна боротьба буде якраз саме на мажоритарних округах. Ну, не боротьба, а я б сказав, основні проблеми будуть на мажоритарних округах. Скажіть, будь ласка, про які проблеми, от які проблеми ви зараз вже можете назвати? Дивіться, це все передбачувано, тому що у нас за такою схемою проводилися місцеві вибори 2010 року, і вже ці місцеві вибори виявилися дуже брудними, і саме по мажоритарних округах, і це було отримало належну оцінку, або неналежну оцінку, в смислі критичну оцінку європейських структур, міжнародних спостерігачів. Значить, з чим це пов'язано? Тому що ми розуміємо, що мажоритарний округ, там іде боротьба грошей, адміністративного ресурсу, засобів масової інформації. Ясно, що той кандидат, який має доступ до цього, він, у нього ширша можливість для маневру. Крім того, ми розуміємо, що комусь можуть перешкоджати з агітації, комусь можуть там десь виключитися світла раптово під час там передвиборчих зборів. Але візьміть Київ, ви знаєте, я здивувався, Солом'янський район, і там всім роздають кульки з портретом одного з кандидатів від партії влади, розумієте? Тобто це, як на мене, це є прямий підкуп виборців, це є порушення, розумієте? І це робиться в Києві. Інша річ, як це вплине на виборця, так? Але це робиться в Києві, розумієте? Ми можемо порушення уявити, що робиться. На порушеннях наголошують. В принципі, ніхто відповідальність за це не несе. І припинити ті порушення практично неможливо. От ну, на підкуп... це, ви знаєте, ті, хто мав би реагувати, не реагують. Але я думаю, що громадські організації, незалежні експерти, вони мають бити на сполох, і вони це роблять, і вони мають доносити те, що відбувається порушення, вони мають по можливості доносити до виборців, щоб люди розуміли, що це означає. Яка ще проблема з мажоритаркою? Вона полягає в тому, що багато людей буде позиціонуватися, як ми, незалежні кандидати, хоча насправді вони дуже залежні. І насамперед це великі бізнесмени, які, як ми розуміємо, вони залежні від влади, але вони будуть позиціонуватися як незалежні. І технологія, от навіть по Києву можна подивитися, вона є така, що по деяких округах є формальний кандидат від правлячої нині партії, так? Тобто від партії регіонів. Але насправді він маловідомий,
і у нього дуже мало шансів на перемогу. А реальним кандидатом висувається людина, яка формально є саме висуванцем. І от якраз влада буде робити реальну ставку саме на таку людину. Коли вона пройде в парламент, ми побачимо, що цей незалежний кандидат, раптом він опиняється в лавах провладної більшості. От, власне, мажоритарна схема голосування, напевно, і внесла якісь певні такі незрозумілості для українців, створила такі незрозумілі перепони для українців, оскільки не всі знають про те, що їм доведеться голосувати цього разу за іншою схемою, більше налаштуються на партії. А про мажоритарників знають менше. Про це свідчить і наше питання, яке було адресоване саме вас. Ми просимо зараз запустити питання. Добрий день, Олексій Боровари. Скажите, пожалуйста, где я могу получить информацию от кандидатов, которые идут не от партий, а по мажоритарным округам? Спасибо. Ну, ця інформація, значить, є офіційна інформація, яка має бути безпосередньо в виборчій комісії вашій. Тобто ви маєте прийти на дільничу комісію і попросити ці дані про тих, хто там є. Там має бути загальна інформація, там має бути навіть декларація про доходи цих кандидатів. Я думаю, ви можете звернутися також, якщо ви цікавитеся цим питанням, я думаю, що ви можете звернутися також в ці громадські організації, які контролюють процес виборців. Ну, скажімо, наприклад, це Комітет виборців України, так? Або Рух Чесно. От, і це легко знайти на сайті, сайт Руху Чесна, сайт Комітету виборців України, вони мають відділення по всій Україні, я думаю, ви легко можете їм зателефонувати і дізнатися ту інформацію, яка вам не буде доступна на дільничій комісії. А, власне, дійсно, проглядається така тенденція, те, що громадяни, власне, практично не знають. Якщо і знатимуть, то один-два, з іншими не зможуть познайомитися вже в день виборів. Безумовно. І я ще раз скажу, знаєте, немає ідеальних систем. І, скажімо, той же мажоритарний компонент, він може працювати в країнах з усталеною демократією, так? Де, скажімо, все одно йде, ну, наприклад, є Великобританія. В Великобританії мажоритарна система виборів, але там обов'язково це змагання все одно партійних кандидатів, так? Тобто по мажоритарці йде кандидат від лібералістів, від консерваторів, від лібералів. І люди обирають, залежно від того, подобається їм ця партія, яку представляє цей кандидат, або не подобається, і залежно від уже самого кандидата. У нас ми бачимо, що ця схема, вона виглядає навмисне заплутаною, коли висувається 20 людей, там багато людей з прізвищем основних кандидатів, так звані кандидати-двійники. Там люди, які тобто не мають... Тобто один-два – це основні кандидати, а всі інші більше технічні? Ну, навіть складніша ситуація. Ситуація навіть складніша, тому що ми знаємо, що не по всіх округах, скажімо, опозиційні сили, вони не змогли, по деяких округах домовилися, тобто об'єднана опозиція домовилася із Свободою, з ударом Кличка виникли питання. І по деяких округах ми бачимо, що є кандидат від об'єднаної опозиції, є кандидат від Кличка, і от проблема полягає в тому, чи зможуть вони знайти порозуміння, і чи зможе менш рейтинговий зняти свою кандидатуру. А крім того, є ще з десяток кандидатів від... Там основний кандидат від влади і ще там, скажімо, 9 з 10 технічних кандидатів. Це заплутує виборця. Тобто твердження про те, що опозиція уже програла мажоритарні вибори, можна сказати, ну це... що воно десь відповідає дійсності? Ні, воно, я б сказав так, є загрозлива тенденція, але, знаєте, тим Україна відрізняється від Росії, я вже не кажу від Білорусі, тому що у нас вибори мають значення. І ми не можемо до кінця спрогнозувати результат виборів. Тобто, зрештою, залежить від нас з вами і від слухачів, як вони проголосують. Тобто, якщо говорити про опозицію, то по ряду округів, я ж кажу, багато що буде залежати від того, чи зможуть домовитися представники опозиційних сил. От зараз вони говорять, ми проведемо опитування за 2 тижні і залишимо тільки того, хто має найбільший рейтинг. Якщо вони зможуть це зробити, так, тоді є шанси. Якщо вони будуть, знаєте, кожна опозиційна сила виставить свого кандидата, тоді вони програють. Це ми бачили, були вибори мера в Обухові на Київщині, да? Де на Київщині переміг кандидат від партії регіонів. Хоча сумарно, там, «Батьківщина», «Удар Кличка», «Свобода» інші набрали більше. Але вони розкололи електорат. Тому, якщо вони домовляться,
тоді є шанси на перемогу. Зважаючи на всі тенденції, які ви перерахували, можна сказати, що саме економічний фактор того, що дають оці передвиборчі тормозки, можливо, гречку роздають або роблять такі якісь, тобто економічний фактор і фактор того, що будуть пізнавати своїх кандидатів, напевно, все-таки спрацює. Ви знаєте, це є фактор. Є фактор, важливий фактор – це пізнаваності, дійсно. Чи знаємо ми цю людину? Це важливо. Стосовно оцих, от, так би мовити, гречки, це, знаєте, по-різному. Тобто в Києві, я думаю, це може менше працювати. В Києві менше працювати. В Києві можуть люди брати, а потім голосувати так, як вони. Тому що в Києві все-таки сконцентрований інтелектуальний... До нас телефонують навіть люди, які питають, от нам обіцяли привезти тоді-то, до цього часу нема, чи не знаєте ви, коли привезуть. Тобто навіть є такі факти. Але я вам скажу, що дійсно от проблема, скажімо, в сільських округах, там... Ті кандидати, які мають гроші, які близькі до влади, да, вони там побудували церкву, там провели дорогу, там дали якесь обладнання в поліклініку. І місцеві виборці, які, скажімо, не дуже політично активні, да, вони можуть бути... Ставки на це доволі правильні. Вони можуть заплутатися і сказати, о, він нам допомагає. Розумієте, я думаю, що якраз дуже важливо, щоб наші виборці розуміли, що... Функція народного депутата не в тому, щоб роздавати пайки, і навіть не в тому, щоб проводити там десь водопроводи, давати обладнання в поліклініку. Хоча це, ну, теж важливо дбати. Це загальнонародний представник. Його функція насамперед – розробляти закони для країни, які потім дадуть можливості от робити те, про що ми сказали. А не безпосередньо самому давати на щось гроші. Тому, я думаю, люди мають зрозуміти, насамперед має бути критерій не те, чи зможеш ти давати гроші або вибивати гроші, а чи зможеш ти приймати правильні закони, щоб малий бізнес, щоб люди, які торгуються на базарах, там, в дрібних містечках або селах, щоб їх нічого не сковувало, їхню ініціативу. Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Олексій Гарань, академічний політолог. І ще раз хочеться мені нагадати вам, що ми чекаємо ваших дзвінків до наступних гостей програми «Власний погляд» за телефоном 255-23-98. Ви можете ставити свої питання, знайти перелік тих, хто має бути у нас в студії надалі, ви зможете у ранковому блоці програми телеканалу «Рада», а також в денних випусках. Дякую всім за увагу, залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.